Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4 в ефірі «Тернопільська погода». Не лише яскраві кольори, а й принти надзвичайно популярні у прийдешньому сезоні. Квіти, абстракція, смужки та хвилі, картати і горохові візерунки. Ось що справді можна вважати незмінною модою. Адже такі принти вдало поєднуються у різних елементах гардероба, надаючи образу вінтажного шику та модерної стриманості. У вівторок, 9 березня, по області буде хмарно. Місцями опади у вигляді дощу. Температура впродовж доби від мінус 5 до плюс 1. Щодо погоди у нашому місті, то день буде ясним, а ввечері буде хмарно, але без опадів. Температура впродовж доби від 2 до 5 морозу. Не забувайте, що запорука гарного дня – це гарний настрій. Зустрінемося завтра на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».